Замість ЖРР ОСББ у Мукачеві мешканці багатоповерхівок усе активніше створюють об'єднання співвласників будинків задля розвитку і більших можливостей. З 280 міських багатоповерхівок 44 господарюють самостійно. 39-й та 37-й будинки на вулиці Свято-Михайлівській – приклад успішного самоуправління. За три роки місцеве ОСББ зробило більше, аніж ЖЕК за 30. У під'їздах – нові металопластикові вікна, на подвір'ї – газони з квітами, нові лавочки та урни для сміття. Всюди чисто та затишно. Ну, до ОСББ відчувалося, стан не дуже хороший. Будинок в такому ця територія прибудинкова в такому поганому стані була, а зараз вже і вікна змінилися, і територія постійно прибирається, відчуваються зміни на краще. Надихнувшись прикладом сусідів, жителі 35-го будинку теж ризикнули і кілька тижнів тому створили ОСББ. За перший місяць сподіваються зібрати хоча б 3 тисячі гривень квартплати, але облагороджувати дім взялися вже. Останній раз у нас ремонт був при тій поганій совєтській власті. Весь будинок вже розвалюється, одні тріщини, все залито, і зверху лиє, знизу все лиє. Надії не було ніякої. А то хоч у нас надія появилася. Бачимо приклад рядом у домах. Порядок, клумби красиві, під'їзди побілені, вікна в під'їздах, криша не тече. Маємо велику надію, теж хочемо так, щоб у нас було гарно. Серед переваг для ОСББ – бюджетні та грантові програми. Держава фінансує, наприклад, теплі кредити. До 40% компенсує держава, до третини відшкодовує місцевий бюджет. У Мукачеві ця цифра майже вдвічі більша. На роботи з утеплення та модернізації місто компенсує ОСББ до 55%. Окрім того, завдяки місцевій програмі новостворені об'єднання отримують одноразову грошову допомогу з бюджету міста. У відповідності до програми при створенні ОСББ з міського бюджету надається одноразова фінансова допомога, коли створюється ОСББ, в межах розрахунків відповідно до загальної площі і року введення будинку в експлуатацію. На цю програму в міській раді в 2018-му передбачили майже 5 мільйонів гривень, і всі ОСББ міста отримали заохочувальні суми для старту. Є зроблений тариф, мається на увазі будинки від років, там є деградація, там, наприклад, до 76-го чи до 73-го, такий тариф, і воно вмножається на загальну площу будинку, виходить сума, наприклад, у цього нашого 35-го будинку, вона зараз вийде, що міська рада нам має перерахувати 70, якщо не помиляюсь, 72 тисячі гривень. Оце є така перша зразу допомога новоствореному ОСББ. На що витратять гроші мешканці 35-ї п'ятиповерхівки на Свято-Михайлівській, вже знають. Найперше, кажуть, замінять систему водовідведення та каналізацію. Але планів у людей попереду ще багато. Це каналізації старі, які, мабуть, не мінялися з будівництва будинку. Йому вже років 40 є. Ну, а потім поточні ремонти, потихеньку і під'їзди, утеплення фасадів. Це все в нас у перспективі. Аби отримати одноразову грошову допомогу, треба з необхідними для створення ОСББ документами звернутися до міської ради. Суму вираховують залежно від віку будинку та його площі. Зараз у Мукачеві документи на створення об'єднання співвласників багатоквартирних будинків формують мешканці 6 багатоповерхівок. Ганна Товт, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.